сьогодні завдяки нашій тісній співпраці з районною військовою адміністрацією, з обласною адміністрацією місто отримало чергові 6 генераторів. Хочу зазначити, що ці всі генератори безкоштовні. Тобто місто не потратило жодної копійки на них. Єдине, що ми будемо витрачати кошти, це на підключення цих генераторів. Генератори потужні, тому потрібно було виготовляти проєктну документацію і матеріали на підключення вони теж коштують. Да? Це не безкоштовно, і будемо витрачати кошти певні. Наразі вже тривають роботи по підключенню певних генераторів. Генератори розраховані для нашого підприємства КП «ОТГ» та для «Сміла Комбунтеплоенерго». Тобто якась система вже вибудовується їх роботи, так? Так, да, система вибудовується. То, що ми собі намітили систему, ми йдемо плавно по реалізації нашої схеми підключення по всім об'єктам критичної інфраструктури. Потужності вистачає, так? Ну, в принципі, так. Да. Хочу зазначити, що орієнтовно, там до копійки ніхто не підраховував, але орієнтовна вартість привезених генераторів на сьогодні складає близько 40 мільйонів гривень. Це те, що зекономив міський бюджет, не потративши жодної копійки.